Пані Марія в селі Лубня живе з народження. Каже, зараз тут залишилось не більше сотні жителів, та й ті переважно пенсіонери. Тут пару хизлів м'яча живуть люди, а дітям 9 порожніх помирали, а другі пішли на границю. Роботи на Лубні не є, а молоді люди, такі молоді, не хочуть газдувати. Треба корову гонити, пасти, доїти. Для молоді роботи, за яку б добре платили, тут немає, а займатися господарством хочуть не всі. А от пані Марія вже звикла. Тримає поросят, курей, кролів та корову. Раніше було 2, та одну вирішила продати. Ми її продали, нам досить було того молока, єдиної я не продали. То гонити його не впасти, я вже не гону за ними ходити. Та ми продали. Гроші треба дітям, школу одягати, треба бувати. Вже діти та онуки пані Марії живуть поруч на Закарпатті, а от могили своїх предків жінка не відвідує, хоч вони й поховані у сусідньому селі. Проблема лише в тому, що по той бік кордону, у сусідній Польщі. Моя баба відтам, з Волосатого, а баба давно вмерла. Державний кордон з Польщею проходить в кількох кілометрах від Лубні. Якби тут зробили хоча б піший перехід, радості місцевих не було б меж. Дуже багато людей, які мають коріння, походить із Польщі, із села Волосатого. Вони мають їх предки, жили у Волосатому, і, звичайно, вони дуже хочуть. Ми хочемо підтримувати дружні відносини із цими людьми, тому що хочуть хоча б піти на могили своїх предків. Також це відкрило б для села й нові можливості. Село Лубня завжди було дотаційним, каже голова сільради. Тут нема підприємств чи автозаправок. Єдина перспектива – розвивати сільський туризм. З боку Подкарпатського воєводства ми межуємо з Бещадським національним природним парком, так звані Бещади. Бещади в своєму активі мають дуже добре розвинену туристичну інфраструктуру. Польські туристи із великих мегаполісів, міст Польщі, вони насолоджуються тою природою. І, можливо, частина із них мала б бажання і до нас завітати, подивитися на наші краєвиди, скуштувати нашого домашнього молока, сира. Але немає тої можливості, так як відсутній перехід. Піде турист, пожвавиться економіка. Це нормально. На рахунок вигоди Польщі, якщо у вас бідний сусіда, вам від того вигоди нема. Перспективи для розвитку своєї фермерської справи тут бачать Олександр та Луція. Дівчина навіть готова сюди переїхати зі Словаччини. Зараз підшукують собі будиночок, а от чим будуть займатись, поки не вирішили. Що ми придумати зараз? Від організації ферми якоїсь, там кури, гусі, качки, що завгодно. Ще така можливість була б добра, якби туристи ходили. От Лубня поруч проходить, якщо я не помиляюсь, маршрути туристичні. Ну, аби був переход, було просто казково. Я думаю, дорога була б. І для села б це було чудово. Магазини, туристи. Кожен турист, якщо я не помиляюсь, дає робочі місця для 5 людей. Себто його туриста потрібно возити, туриста потрібно годувати, турист десь повинен спати, турист хоче щось купити в магазині. Та надія на те, що перехід з Польщі на території Закарпаття таки відкриють, нарешті з'явилась. Після 16-річної перерви Закарпатська область та Підкарпатське воєводство відновили українсько-польські дні добросусідства. Фестиваль був останній у 2002 році, я проводив, коли тут був головою адміністрації, і зараз ми через 16 років його відновили. І то з великим трудом, бо знаєте, в Польщі є певні протиріччя щодо Волинської трагедії, щодо антибандерівського закону і тому подібне. Ми перевірили всі архіви, Польща перевірила всі архіви. Ні одного, будемо казати, отакої, який у нас би був конфлікт з польською стороною. В перший день українська делегація побувала у своїх польських сусідів. Наступного Закарпаття зустрічало іноземних гостей у себе. Відродження таких заходів – важлива справа, каже голова ОДА, адже Закарпаття славиться тим, що має найбільше спільних кордонів з іноземними державами. Серед усіх держав, з яким межує область, спільного пункту пропуску нема тільки з Польщею. На польській стороні вели перемовини, що шановні, рано чи пізно нас приймуть в Європейський Союз, а вам буде стидно, що не буде кордонів. Ми собі будемо самі ходити, бо девіз – Європа без кордонів.
Варто зазначити, що під час днів добросусідства пункт пропуску між Польщею та Україною тимчасово запрацював. Кожен охочий, маючи при собі закордонний паспорт, зміг потрапити до країни сусідки. В рамках святкувань маршалок Підкарпатського воєводства Польщі відзначив, що транскордонне співробітництво нарешті поновилося. Я дуже радий, що через 16 років ми відродили добросусідство. Ми вчора працювали під час міжнародної конференції «Карпатські дні добросусідства. Зустріч на кордоні», в якій брали участь парламентарі, міністри, люди, які можуть підтримати нашу співпрацю фінансово. Я працюю у Європейській комісії регіонів в Брюсселі і часто там, а також на інших міжнародних заходах повторюю – Україна повинна бути членом Євросоюзу. Кульмінацією масштабного заходу стало підписання програми спільних дій між Закарпаттям та Підкарпатським воєводством на 2019 рік. Не менш важливим також було підписання грантового контракту про фінансування в рамках програми транскордонного співробітництва Польща, Україна, Білорусь інфраструктурного проєкту по зниженню епідемії туберкульозу на прикордонних територіях шляхом будівництва на Закарпатті туберкульозної лікарні на 100 ліжок. Та це, на думку чиновників, лише перший крок більш масштабної співпраці. Ознайомилися з їхніми проєктами Євросоюзу, які були направлені на стимулювання дрібного фермерства, на стимулювання розвитку сільського туризму. Тобто всі ці результати розвинутої інфраструктури туристичної – це вже наслідок грантових європейських коштів на самій Польщі. І тепер уже Польща намагається, старається допомогти Україні. Окрім іншого, сподіваються і на відкриття нового пункту пропуску Лубня-Волосате. Хоч процедура ця непроста, і передувати її повинні міжурядові домовленості. Позиція Шенгена дуже цікава. Вони нікому не дали дозвіл на відкриття. Значить, вже країни самі, які ходять в шенгенську зону, не можуть прийняти цього рішення. А поки високопосадовці приймають рішення, пересічні громадяни усі уявні кордони вже давно між собою зруйнували. Зараз справа за малим – зробити для них більш доступним їх спілкування та їхні зустрічі.